Свій 101-й день народження іменинниця відзначає в колі найрідніших. Сини з невісткою, внуки та правнуки поряд. На свято завітала і наша знімальна група. І бабуся радо ділиться з нами своїми спогадами. В першу чергу найтеплішими – про родину. Отець, родичі не робили на землі, що родилося, то зміїли. Це тяжко нам було. Я 11-та була, а ще потім два сироти взяли таких, що із родини, що не мали де бути. Та вже у нас було 13 дітей. Батько, за словами іменинниці, намагався всім дітям дати освіту. Сама ж пані Олена навчалася у педагогічному училищі, звідки чимало її однокурсників відправили боротися за Угорщину на Красному полі. Битві, яка є знаковою не лише для історії Закарпаття, а й світу. Адже чимало істориків саме від неї ведуть початок Другої світової війни. Жінка каже, що більшість хлопців там і загинули. Перші німці за нас скажуть, схижі вигнали. Тож ми в Пелевні, так Пелевня така була, знаєте, що там вуз забув, оце. Прийшли мадяри поза того. Людей невинних порозстрілювали швидкою. Взяли Ужгород, а далі цілий Закарпаття взяли. Ну, а були вони 6 років. Післявоєнний період асоціюється у жінки з неспроможністю купити собі нормальний одяг. Каже, що домотканне полотно фарбували синькою, щоб хоч якесь різноманіття було. А на ноги і вже мій чоловік, він стояр був, самі робив такі з дерева сапожки, такі тутони тупанки. Сьогодні все це в минулому. Бабуся щасливо живе з сином, невісткою, внуком та його родиною. Зі слів рідних, найбільше полюбляє гратися з правнуками, політичні ток-шоу, а донедавна ще була палкою футбольною вболівальницею. Вона десь до 85 років ще нам варила. Варила, пекла. Вона майстриня на всі руки. В'язати, вишивати. Перечитала всю бібліотеку, що є. Любитель всіх книг. Футбол любила, коли ще «Динамо» грало, вона знала, скільки треба заграти, щоб у полуфінал вийшли, скільки очок, все-все. Вона знає депутатів. Був такий випадок, що були вибори, до неї приходили додому голосувати. Я прийшли і кажуть, тут розпишіться. А вона каже, почекайте, вийдіть вон з хати, а я ще подивлю, а потім вас покличу. І вони вийшли з хати, мама взяла, поставила галочку, де, за кого голосувала, тим їх позвала і то, і вони звідти вийшли, тут стоять, говорить, ну дивись, яка баба. Ми любимо з нею співати пісні, вірші розказувати, гратися з нею. Вірші іменинниця і справді декламує неперевершено, і що цікаво, чеською мовою, і на 15 куплетів. Прутий посол подля води, бі не взадало жадне шкоди, гді ж виросте гохмалічки, буде же за піщалічки, на піщалках буде піті, серство в матку в розпорвєті. Долучився до привітань іменинниці й народний депутат України Василь Петьовка. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас святом вашим, днем народження, 101-ю річницею. Ну і, звичайно, цей подарунок – телевізор. І бабуся, і її родина були приємно здивовані як увагою, так і подарунками. Для нас тут дуже велико, що то депутат, який не в нас балотувався на Раківщині, що він не забув. Нашу сім'ю перечині, і такі моїй мамі приніс цей дарунок. Дуже гарно, дякуємо